пані Тапанова. Сьогодні дуже цікавий пан. Остап. Так прекрасне ім'я, чому ні? Давай. Ступка. Ваш дідусь відвів нас віолончель, правда? Він був людиною з гумором. Каже, ну як, Ростропович же виїхав, треба ж заміну. У мене була чудова вчителька, а я малий, значить, красива така жінка, блондинка. Боже мій, я до неї, додому грав оці всі пасажі. Пасажі. І переїхавши до Києва, бо я брав інструмент, йшов з дому в школу. Значить, мої хлопці грали в футбол, я спускався в підвал, ставив віолончель і йшов грати в футбол. І на цьому моя кар'єра по стопам Ростроповича не склалася. Субота, 6 лютого, 11 година, 9 канал.